До 30-річчя Незалежності України Національний банк планує випустити банкноти 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень з новим дизайном. Зараз я покажу, як він може виглядати, який буде тираж, чи варто купувати та як на ньому заробити. Якщо ця тема цікава, дивись далі. Ми з вами вже знаємо, що до 20-річчя запровадження національної валюти України – гривні – Національний банк у 2016 році випустив набори колекційних банкнот гривні у кляйстерах і конвертах. На каналі у мене був огляд. Багато людей почали збирати банкноти після цих наборів. Набори колекційних банкнот у кляйстерах і конвертах містять по 28 банкнот різних років випуску, 26 банкнот номіналом від 1 до 100 гривень та 2 банкноти номіналом 50 та 100 гривень із написом «Неплатіжна». Вони вироблялись в Канаді, і багато хто їх просто не бачив. Тираж набору колекційних банкнот у кляйстерах був 1000 штук, а у конвертах – 3500 штук. Набори колекційних банкнот гривні можна було б придбати в пункту продажу НБУ та на зустрічах колекціонерів. Я купував собі на Віоліті. Ціна була 2357 гривень та у конвертах 1886 гривень. Ну, трішки дорожче я купував. Пройшов час, і ці банкноти значно подорожчали. Бо тиражі були дуже цікаві. Ви можете подивитись ціни на Віоліті у проданих лотах. Там дуже зручно дивитись актуальні ціни. Зараз тираж нових банкнот кожної 30 тисяч штук. Ну, це немало, ну і не дуже багато. Думаю, ціна буде не сильно відрізнятись за номінальною. І будуть продавати, мабуть, набором. Давайте подивимось, наскільки це цікава тема. Ось, наприклад, перша пам'ятна банкнота 50 гривень була тиражем 1000 штук. Давайте подивимось, за скільки її купували на сайті Віоліті. Тут можна купити і монети України, і банкноти. Посилання на розділ з банкнотами я залишу у описі до цього відео. Ви бачите, які ціни, просто космос. Нові банкноти можуть продаватись як у кляйстерах, або в ось таких конвертах. А можуть зробити поштучно і продавати у таких конвертах, як пам'ятна банкнота номіналом 20 гривень до 160-річчя від дня народження Франка. Вона 2016 року, тираж у неї дуже великий, це 1 мільйон штук. І для нумерації банкнот була використана серія CB. 20 тисяч примірників цих банкнот були запаковані у сувенірні конверти. Дивіться, дуже цікаво і красиво виглядає. У мене на каналі є відеоогляд. Напишіть, що ви думаєте з приводу цих нових банкнот, як би вам хотілося їх купити поодинично або цілим таким набором. Пишіть в коментарях. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі!